Коли пан Зеленський розказує, що він власним прикладом готовий показати, щоб вакцинуватися, для початку хай власним прикладом покаже, дотримується карантину. От ми всі бачили зараз розслідування, де показували день народження президента. Десятки людей на дні народження, ніхто не дотримується карантинних вимог, всі без масок, скупчення і так далі. Що ви хочете від українців вимагати, якщо ви самі не дотримуєтесь цих правил? Це ж не чесно, це неправильно. Угу. Тому дотримуйтесь карантину. Он, прем'єр-міністр Греції вчора чи коли там порушив правила карантину, величезна критика. Люди обурені. У нас президент порушує карантин, головний санітарний лікар порушує карантин, всі порушують карантин, а від українців вимагають і накладають штрафи за порушення карантину. Така ви який приклад показуєте? Ви встановлюєте правила для всіх інших, а виходить, що ці правила не писані для вас, що ви на ці правила плювали, а українців штрафуєте по 17 тисяч гривень за недотримання правил. Тому, якщо ви хочете чогось від інших вимагати, для початку самі дотримуйтесь всіх правил. Вони ж обов'язкові для всіх, обов'язково для керівників держави, які повинні бути прикладом і своїм власним прикладом показувати країні дотримання правил, дотримання карантину і дотримання процедур, а не порушення їх, ігнорування. А потім дивуються, чи люди без масок, чи люди не дотримуються. Угу. Якщо вони дивляться, що президенту можна, чому їм не можна? Тому власний приклад дотримання карантину. Тепер щодо вакцинації. Да, я буду вакцинуватися, безумовно, як тільки в мене буде перша легальна, законна можливість. Багато наших чиновників і депутатів вже вакцинувались. Це аморальні уроди, які вакцинувалися контрабандою вакцини, які заплатили за цю вакцину 2-3 тисячі євро. У мене є знайомі, я чому так стверджую, тому що я точно знаю, бо в мене є знайомі, яким пропонували вакцинуватися ще в грудні місяці за 3 тисячі євро. І в Україні це контрабандно відбувається. І пам'ятаєте, історія, яка була повідомлена про контрабанду вакцину, пройшло вже 2 місяці. СБУ розказувало, слідство веде, Мінохорони здоров'я, було доручення прем'єр-міністра провести розслідування. Де результати? Це куди? На Марс полетіли чи на Юпітер проводить розслідування? Чому немає за 2 місяці результатів? Це що, проблема встановити клініку і людей, які проводили контрабанду вакцинацію? Ні, не проблема. Вони всіх їх знають. І ці прізвища відомі всій країні. Ці прізвища, ці мурло, сидять в найвищих владних кабінетах. Тому що вони дбають виключно про себе. Коли люди кожен день помирають, тому що в них немає вакцини, а вони в першу чергу вакцинувались. Я в минулому ефірі вам розказував про Ігоря Біжовця, який лежав у Чернігівській обласній лікарні. Мій земляк із Сосниці, якому був, на жаль, 41 рік. Рядом з ним лежав чоловік, якому він дав свою кисневу маску, бо той вночі задихався, не було кисню. Так от я маю, на жаль, вам сказати, що цей хлопець помер. Йому був 41 рік. Його, на жаль, наші лікарі не врятували. Але помер не тільки він, помер і його сусід по палаті, якому він давав кисневу маску. Цьому Ігорю Біжовцю був 41 рік. Я того другого чоловіка, на жаль, не знаю, але я обов'язково знаю, хто то був, і відвідаю їхню сім'ю. Сім'ю Біжовця я знаю, його батько був редактором районної газети в Сосниці на Чернігівщині. Сьогодні з цією політикою влади на базарі стоїть, торгує, як мені розказали. Так оці люди померли, і цей хлопець Василь Біжовець, точніше його друзі, просили у мене допомоги, ліки. Я писав міністру охорони здоров'я Степанову, в мене є ця переписка, просив ці ліки, бо хлопець помирає. Вони не дали ліків. Що вони зробили? Вони тільки подзвонили йому, після того, коли я розказав вам цю історію про кисневі маски і нестачу. Подзвонили йому і перепитали, про чи правда це чи неправда. Ліків не дали. Я просив Степанова, міністра охорони здоров'я. Я його попереджав, що хлопець помирає, йому не дали необхідних ліків. І цей хлопець 41-річний, якому жить і жить, він помер. А вони, щурі, рятуючи своє життя, роблять контрабанді вакцини і платять за це тисячі євро, за ці вакцини.
Де людини із Сосниці чи з будь-якої іншого куточка країни, де взяти 3000 євро, щоб вакцинуватися і врятувати своє життя? Тому коли вони нам обіцяють безплатну вакцину, все інше, увесь світ уже вакцинується. Угу. Вся Європа, Азія, Африка, всі вакцинуються. А вони поскладали графіки вакцинації, вони все беруть під особистий контроль, вони все розказують, все добре, крім одного. По сьогоднішній день вакцини в Україні немає. І кожен день мруть люди через них, через їхню бездіяльність, через їхню нездатність організувати цей процес. На конференції «Україна-30», яку ви зараз показали, вона йде не перший день. Кілька днів тому виступав керівник представництва Pfizer Україна. Олег Валерійович, я вимушений поправити вас. Сьогодні перший день форум 30, присвячений вакцинуванню. Він буде тривати 3 дні, сьогодні, завтра і післязавтра. Був виступ, значить, в рамках цього форуму 2 чи 3 дні тому, був минулого тижня, здається, п'ятниці. Був виступ, на якому виступав керівник представництва компанії Pfizer в Україні. Так. Він сказав, дуже дипломатично, але хто вміє чути, той почує. Україні треба було завчасно укласти контракт. Коли його запитали, чому в Україні немає вакцини досі, він сказав, що це треба було робити завчасно. У квітні місяці, коли це робили всі інші країни. А наша країна нічого не робила. Крім дерибанів, коштів коронавірусного фонду. А тепер нам розказують про вакцинації, якої немає. І тепер ми побираємося по всьому світу, то в Євросоюзу просимо, то в рамках програми COVAX просимо. Так програма COVAX – це програма для найбідніших країн. І оця історія з вакцинації показує, де ми – на периферії. Тому що треба було ті мільярди якраз і потратити і на вакцини, і на кисневі маски, щоб люди не помирали, і на підвищення зарплат лікарям, яких реально немає цих підвищень. І на збереження життя людей, українців. Угу. Не розказувати, а просто взяти і зробити. І врятувати життя цих людей.